Всім привіт! Мене звати Борис, і цим відео я починаю втілювати свою особисту мрію. А саме розказувати історії так, якби я хотів, щоб мені її викладали в шкільні та студентські роки. І справа тут навіть не у сухій та стислій академічній подачі. Просто фігурантами тих оповідей про минуле завжди були виключно царі, монархи та інші найвидатніші людиська. А про те, як жилося решті, говорили щось на кшталт «було погано», «простим людям жилося важко», та й взагалі жилося недовго. І мені малому одразу хотілося запитати, а як то важко? Чому недовго? Все ж таки люди чомусь жили, і їм явно жилося, і, мабуть, жити все ж таки хотілося. Бо іноді звучить все так, ніби єдиним розумним виходом з їх нестерпного існування було або стати якимось властителем, або просто піти і скинутись зі скелі. Адже якщо ти не вибився в люди, вважай, що нічого путнього з твого історичного життя не вийде. Звісно ж, ні. Люди жили. Мріяли, до чогось прагнули, радувались простим та не дуже речам, фактично, як і ми з вами зараз. Ми, які вважаємо себе свідками чи не найкращої доби, коли є розвинена медицина, наука, є закони, що роблять наше життя безпечнішим, існують світові об'єднання, створені з метою запобігати війнам та несправедливості. А потім виявляється, що закони не діють, світові об'єднання безсилі, а розум та розсудливість вщент розбиваються об конспірологію та психологічні хвороби. Сусіди на сході виявляються зазомбованими варварами без натяку на людську подобу і починають війну, нищать міста і тисячами вбивають безневинних, бо можуть, поки їх не зупинять. І так, таке вже траплялося. Півсотні, сотні, тисячі років тому. Знову, і знову, і знову. На жаль. До таких самих висновків приходили люди у всі часи. Шукали міфічну золоту добу в минулому, або ж сподівались на золоте майбутнє, яке ось-ось настане, але жили, як і ми з вами зараз. Повоювавши своєю в нинішній війні зі східними дикунами, я стикнувся з цілою купою сумнівів та питань, головне з яким – чому люди зразу в раз роблять одні й ті самі помилки. Вбивають і нищать, замість того, щоб досліджувати й будувати. Може, це сама муза Кліо насміхається з нас, доводячи майже кожному покоління людей одну і ту саму істину. Історія вчить лише тому, що нічому не вчить. Чи є вихід з цього замкненого кола? Не знаю. Особисто мені іноді здається, що вихід в нас самих. В історіях, які нам розповідали в дитинстві чи в юності, на яких ми вчилися бути людьми. А історія, вона ж саме про це. Тож, пропоную спробувати знайти вихід з цього замкненого кола. Саме там, в минулому. А почати з самого початку. Тому сьогодні я розповім вам історію про те, як цивілізація починалася та як жилося до зародження цивілізації. Головний герой. Жодна з історій не може обійтися без головного героя. Так-так, головний герой нашої сьогоднішньої розповіді і всіх майбутніх – це людина. Питання про появу першої людини – одне з найважливіших питань людства. Ми, люди, спробували відповідати на нього чи не в кожному міфі, касті, легенді. Свої версії висували всі релігії, починаючи з прадавніх вірувань і закінчуючи нинішніми світовими, як то християнство, іслам, буддизм тощо. Фактично всі вони розповідають, що людина з'явилась чи не одразу і була витвором надприродних сил – богів або духів. З 18 століття такі люди, як Карл Ліней, все ж почали підозрювати, що їх поява на Землі була не така швидка і надприродня. Вже в 19 столітті Чарльз Дарвін створює своє вчення про еволюцію, і його підхоплюють, ну, спершу обережно, потім все більше і більше шуче, наступні й наступні дослідники. Еволюція. Це слово означає видозміну, фактично мутацію живих організмів з метою якнайкраще адаптуватись до навколишнього середовища. Мутуймо, бо ми того варті, сказали перші клітини, які б пісно мали рота
І понеслось. Кожне наступне покоління тужилось стати кращим. Відрощувало ікла, ноги, крила, панцирі, очі, прокачувало швидкість, силу, зір, вкладали еволюційні перки в атаку, якщо ти хижак, або захист, якщо травоїдний. А планета Земля вкупі з космосом постійно підкидали їм труднощі усілякими там похолоданнями, потепліннями та астероїдами. Під дією цього рандому ті види, які здавалися на перший погляд наймогутнішими, вимирали. А ті, що пасли задніх, могли вижити і розвинутись. Лютий рандом. Вчора ти король еволюції динозавра, сьогодні астероїд лишає по тобі лише кістки для палеонтологів. Палеонтологи, в свою чергу, походять від жалюгідних савців, маленьких слабких звіряток, які тільки-тільки й міли, що ховатись від тебе по норам. І так раз за разом, мільйони і мільйони років. Види прокачуються, клімат змінюється, види вимирають, той, хто був найслабшим, стає царем природи. І знову, і знову, і знову. Аж поки якась мавпа не злізе з дерева, стає на задні лапи і каже: «Так, стопе, тепер граємо по моїм правилам». Звісно, я утрую. Це все дуже і дуже узагальнено. І взагалі не факт, що обезьяна, яка злізла з дерева і створила цивілізацію, дійсно змінила гру. Бо мало там що. Астероїд, катаклізм, епідемії, Росія. Тому що потому. Якби сказали динозаври, від апокаліпсису і вимирання не зарікайся. Тож, що такого особливого сталося з мавпою? В підручниках ви можете прочитати про такі еволюційні успіхи людини, як прямоходіння, по-вумному біпедія, яка дозволила людям далі бачити, бо голова звичайно вище, бігати швидше за мав, і звільнилися руки для усіляких там занять. Відсутність хутряного покриву на більшій частині тіла, що покращило теплообмін і, як результат, дало відчутний бонус до витривалості. Великий палець, протиставлений іншим пальцям, що дозволило тримати та виробляти усякі знаряддя та інші штуки. Ну і, як на мене, найменш ефектний та найбільш розпіарений еволюційний наш успіх – великий мозок. І господи, як же це нудно і заїжджено звучить. До того ж, це неправда, а точніше, правда, але далеко не вся. Ну, по-перше, всі ці штуки без нас трапляються в природі. Кенгуру бігають на двох лапах набагато краще за нас. У купи приматів така сама будова пальців навіть краще, вони і ногами можуть те саме, що і руками. Так що за цією логікою мають бути вдвічі ефективнішими на виробництві. Зникла хутро взагалі не факт, що бонус. Таки змерзнути під час похолодань недовго. Великий мозок – це ж не новина. У купи тварин, китів, наприклад, він куди більший за наш. А як же його розвиток, спитаєте ви, а я відповім. Шимпанзе, наприклад, в тестах, коли потрібно запам'ятати і відтворити певну послідовність дій, натискати кнопки, наприклад, в певному порядку, роблять це краще за людей. Якщо людина легко зможе відтворити в середньому послідовність із 6 кнопок, то середньостатистична обезьяна, яка зрозуміла, що від неї хочуть, проходить цей тест з результатом в кілька десятків запам'ятованих натискань. Так, дійсно, людина може за допомогою усіляких там асоціативних технік запам'ятовування відтворити порядок із 25 натискань, але шимпанзе це робить без особливого напрягу та усіляких там читів. А по-друге, як казав агент Малдер, істина десь поряд. Точніше, вона в комплексі. Це типу науковий підхід, якщо що. Всі вище перечислені фактори вкупі свої дозволяють людині робити дещо унікальне. Здогадались, що саме? Напишіть в коментарях, поки я перераховуватиму свої варіанти. Перше, що може спасти на думку – мова. Люди спілкуються, говорять. Це дозволяє їм жити соціальним життям. Тобто стаями, родинами, одним словом, в спільнотах. Гуртом батька легше бити і в дикій природі виживати. Але, по-перше, є купа тварин, які не мають складного мовного апарату і чудово виживають в стаях та стадах. Ну, від мурах і риб, і до всіляких там савців, типу слонів з левами. По-друге, наявність мови не така вже й штука. Дослідники, наприклад, довели, що у китів та касаток, які живуть в різних кінцях земного шару, є свої власні діалекти. Ага, їх сигнальне мовлення доволі складне і різноманітне, саме по собі, має ще й свою специфіку залежно від регіону, точніше акваторії проживання. Посуньтесь, люди, кит говорить.
Щодо використання знарядь праці, люди теж зовсім не унікальні. Усілякі мавпи широко використовують палиці і дрючки. Слони навіть стовбором дерев для своїх справ знайшли застосунок. Пташенята ластівок граються з гілочками та ще й спадки їх кладають у імпровізованих гніздах. Ах, точно. Будівництво. Ви про бобрів подумали? А що, якщо я вам скажу, що бобрів можна навіть розрізняти по їх греблям? І суть тут навіть не у типах річок, де вони живуть, чи лісі, що росте навколо. Все вказує на те, що вони реально навчають свою молодь премудростям бобрової архітектури. У дослідників навіть жарт такий є – археологічна культура бобрів. Тобто їх можна розкопувати, як якісь давні племена, і по особливостям решток їх гребель та будиночків визначати. Тут жили от такі-то бобри, а тут от такі-то. До того ж, це гребля. Тут вам не халабуду побудувати. Люди додумуються до гребель лише в неоліті, а то і пізніше. Житло ж бобрів – то справжня криївка з вентиляцією та аварійним виходом. Так що в архітектурному сенсі бобри явно випереджають усіляких там збирачів і мисливців. І так, друзі, у нас знову проблема. Чим же тоді людина відрізняється від інших тваринок? В чому ж ми такі унікальні? Сподівається, ви вже написали в коментарях свою версію. Тоді ось вам відповідь. Культура. Культура. Ну, звучить якось розмазано і непереконливо, так? Ну, антропологи вважають саме так. Тому це не я тут понапридумував. Пам'ятаєте, я казав про комплекс? Давайте ж розбиратись. У Вікіпедії написано: культура, латинська культура, обробіток, обробляти. Сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Історично набутий набір правил усередині соціуму задля його збереження та гармонізації. У цьому визначенні зверніть увагу на наступні фрази. Культура – сукупність матеріальних та духовних цінностей. Бачите, комплекс – те, про що я говорив вище. Не просто знаряддя праці, зброя чи будинки. А ще й те, як людина бачить все навколо. Які сенси цьому придає. Далі. Набір правил усередині соціуму для його збереження та гармонізації. Біологічне завдання всіх живих організмів – вижити і робити виживання ефективнішим. Тут чисто біологія, просто людина так адаптується і виживає, як і всі інші створіння, просто своїми методами. Ось вам і розгадка страшного слова «культура». Це ніби прокладка, яку людина створює, щоб пом'якшити для себе вплив суворої дикої природи. Фактично створити свою власну природу, в якій стане простіше жити і виживати. Стало мало їстівних рослинок? Іди полюй. Немає ж для цього іклів чи кіхтів? Створи списа. Немає чим його створити? Кам'яне рубило тобі в допомогу. Холодно? Скористайся хутром впольованих тварин. Немає чим вичиняти шкіру для одягу? Скребок, скремені чи кістки тобі в допомогу. Важко їсти м'ясо? Ну добре. Знайди кілька обгорілих тварин в лісі після пожежі, спробуй смажене м'ясо на смак і зрозумієш, що треба терміново перестати боятися вогню і приборкати його. Вуаля! Перед нами зовнішнє травлення. Унікальна здатність людини до адаптації через винахід приготування їжі. Ми її часто недооцінюємо. Всі ці, на перший погляд, прості заурядні відкриття стали для наших пращурів справжніми стрибками. Куди там висадці на місяць? Більше їжі, більше енергії, більше калорій для таких органів, як мозок. Ви навіть не уявляєте, скільки енергії жирає ця штука у вас в голові. Та мозок треба якось розвивати. Як це робити, коли немає головоломок? Не повірите. Робити знаряддя праці. Так, дивно прозвучить, але розвиток дрібної моторики пальців активізує мовні центри мозку, і таким чином ви прокачуєте свою можливість до спілкування. А разом з цим ще й купу всього іншого. Власне, от наша міміка – це і є прямий наслідок такої взаємодії. Тож, з таким розвитком тут і до перших релігійних уявлень довго, а там вже… Покращується мова, стає простіше в розмноженні. Просто підходите до дівчини і кажете: «Я тебе люблю». І чим краще ви це скажете, тим більші ваші шанси. Але якщо у тебе руки не з того місця, то ніякий пікап тобі не допоможе. Тому маєш бути ще й вмілим
та кмітлива. Завдяки мові найбільше розмножуються ті, хто говорить краще. І знаряддя праці має краще. Є навіть знахідки величезних таких кам'яних інструментів, які явно не призначались для роботи. Ну, судячи з усього, прадавні людиська таким чином намагалися вразити своїх обранець. «Он, яке в мене робило, я король рубил!» Ну, власне, так працює природній відбір. Альфа-версія людини з кожним поколінням стає розумніше, тому що розмножується розумніше. Да, уж не те, що зараз. А так і до нашої бета-версії недалеко. З покращенням розуму, кмітливості та вмілості покращується знаряддя праці, методи полювання, передається досвід. Культура, ця прокладка між людьми і дикою природою, стає все товще, м'якше, дозволяючи людям легше переносити нерівності і гострі кути дикої природи. Краще до неї адаптуватись. Ось так комплекс наших біологічних переваг з підручників в поєднанні зі спробами якось адаптувати дике середовище під себе і вивело нас на шлях створення культури. Ось так ми і стали особливими тваринами. Людина. Історія прокачки. Говорячи мовою відеоігр, на доцивілізаційному етапі історії людей чекав хардкорний виживач. Та ще й у форматі пісочниці. Народився в палеоліті? Молодець. Роби собі рубило, строгай списа і вперед виживати. І так аж поки не помреш. А померти можна було від будь-чого. Хижаки, хвороби, стрімкі зміни клімату, банальна відсутність палива для вогнища якоїсь холодної ночі і все, хвороба, смерть. Ви можете придумати собі хоч тисячу хитромудрих способів померти в доісторичну давнину, і повірте, ви все одно щось пропустите. Перше, що потрібно зробити у виживачі – не вмерти в перший же день. Для цього потрібна вода та їжа. Власне, на цьому етапі ви нічим не відрізняєтеся від мавп. Живете біля струмка та їсте все, що росте на деревах та під ними. На цьому етапі вам краще підійде ліс. Чи хоча б лісостеп. Звісно, хоч якоїсь культури в нашому розумінні тут і не пахне. Збиваєте палкою фрукти з дерев, на їжу розбиваєте кокоси. Для цього можна і каміння до рук взяти. Але все одно, обіз'яна обіз'яною, так ми цивілізацію не побудуємо. Та і нашу. Все і так росте на деревах, бери та їж. Мотивації нуль. Все цікаво починається тоді, коли ця сама мотивація з'являється. Їжі стає менше, чува стає більше, хижаки приходять, ну або все це вкупі, і доводиться щось видумляти, кудись іти. І ось ви в подобі мавпи виходите з лісу в степ або саванну, а там все складніше. Банан на голову сам не впаде, треба пробувати їсти дикі злаки, більше кудись ходити ногами в пошуках їжі, чи втікаючи від хижаків, і зрештою полювати. Ловити і їсти маленьких звіряток з комахами можна і в лісі, а от на відкритих просторах, будучи мавпою, це зробити важко. Треба вчитись бігати, випрямляти спину, відрощувати ноги довше, палку загострити зрештою, бо ікла з пазурями щось ніяк не ростуть. Ось так, близько 7 мільйонів років тому в Центральній Африці мавпи з амбіціями почали розселятися по землі. На цьому етапі замість мозку з культурою за нас грала еволюція. Ноги ставали пряміші, постава більш гордою, мозок росте потроху. Ніяких крутих змін. Все дуже довго, нудно і поступово. Такий виживач ви б закинули дуже швидко, але еволюція терпляча. З 7 до 5 мільйонів років тому від мавпи ми з вами відрізнялися мало. Зате ходити вміли. Ходили далеко, так що аж до сучасної Європи дійшли, а може і ще кудись. Тут не зрозуміло, бо знахідок поки що немає. Аж поки близько 4 мільйонів років тому ми не прокачалися до австралопітеків. Тут вже з'являються перші кам'яні знаряддя. Обізяна додумала, що в неї дві руки, можна в обидві взяти по каменю і стукати ними, поки не вийде щось путнє. Так з'явилися рубило. А рубилом вже можна і палки гострити. Привіт, перша зброя.
Процес вишивання вже стає трошки веселішим. Тепер можна не тільки малих звіряток камінням та палками бити, а вже і щось більше вполювати. Полювання на тварин побільше може бути справою дуже невдячною. Пересуватись ви повільніше, тому єдиний шанс, ну, просто забігати її до смерті. Благо, еволюція вже зробила нам епіляцію, збільшила кількість потових залок, тому ми стали більш смердючими, зате витривалими. Якщо ж їсти хочеться прямо зараз, а часу бігати за тваринами по савані не так вже й багато, треба якось домовлятися між собою. Полювати гуртом, заганяти тварин у засідки чи пастки, а тут без мови не обійтись. Пам'ятаєте, я говорив про дрібну моторику і мовні зони мозку? Маючи прокачану дрібну моторику і кмітливість, ми починаємо робити все більше досконалі знаряддя. Нарешті з'являються кам'яні топори, і процес виживання починає все більше нагадувати ті виживачі, в яких ми зараз граємо. Природа у цей час значно піднімає рівень складності. Голоцен. Доба, коли раз на 40 тисяч років клімат різко змінюється. Від приємного та теплого до холодного, ну і навпаки. Ці стрибки триватимуть аж до останнього льодовикового періоду і закінчиться він лише близько 10-12 тисяч років тому. Ось вам і мотивація, яку ми не замовляли. Сказати, що тогочасним людиськам було важко, це нічого не сказати. В результаті генетичних досліджень вчені виявили, що кілька разів за всю історію кількість людей скорочувалась до 20 тисяч. Ми з вами кілька разів ледь не завалили всю катку. Благо, знаходились доісторичні герої. Щось видумляли, винаходили, і людство виживало. А ми навіть не знаємо їх імен. Різке підвищення складності виживання змусило нас стрімко розвиватись. 1 мільйон років тому виникає Homo erectus – людина прямоходяча. Але ходити більш прямо і гордо, ніж хабіліси, далеко не всі здобутки еректів. Як доводять знахідки в Алжирі та Іспанії, еректуси вже 500 тисяч років тому могли полювати на таких велетнів, як носороги, жирафи та слони. Звісно, це було уберскладно, але рівень хардкорності голоцену та ще й винагорода у вигляді гори м'яса була гідна всіх викликів. Мало того, в середовищі цих протолюдей відбувається дещо дуже-дуже незвичне. Та з точки зору виживання абсолютно нелогічне. Знайдений на території сучасної Грузії череп еректуса похилого віку, на якому майже всі лунки від випавших зубів заросли кістковою речовиною. Беззубий дід еректус не був покинутий. Не пішов помирати як слон, коли вже не міг жувати і виносити всі тяготи тогочасного життя. Про нього піклувались. Приносили і перетирали йому їжу. У тваринному світі старого просто покинули помирати. Бо який з нього зиск? Це явище в науці зветься бабусизація. Grandmothering. Можна уявити собі, як цей дід біля вогнища розповідає молодим мисливцям: «От я колись полював, не те, що ви!» Або ж ділився мисливськими премудростями, яких тварин краще заганяти, як обманути тигра, вполювати білку, чи показував методи виробництва кам'яної зброї, вчив цьому малих. Так передавався досвід між поколіннями. Мабуть, тому й витрачалося стільки зусиль, щоб цей дід прожив подовше і навчив більшому. Про якісь сакральні думки чи духовний світ поки говорити зарано. Судячи з усього, ніякого абстрактного мислення та вірувань у тогочасних нас ще не було. Кістки з-під м'яса вже виносили та викидали з халабут, а померлих сородичів закопували. Але без будь-яких ритуальних штук. Та навіть без натяку на релігійність, сам факт поховань вже говорить про значну відмінність від мавп, які своїх померлих просто кидають. Близько 500 тисяч років тому світанок людства перестає бути томним. З'являється неандерталець. Вже майже сучасна людина, така собі бета-версія. Вони були нижчими та ширшими в плечах, мали мозок, навіть більший за наш, та виготовляли доволі складні штуки. Окрім звичних нам кам'яних списів та знарядь, вже вміли сверлити отвори в кістці на імпровізованих верстатах.
Готували їжу на вогні, носили доісторичний одяг, ну, фактично готова людина. Але все ще не зовсім. Знову ж таки, при всіх плюсах ці низкорослі силачі все ще ходили в розвалочку і були не такими спритними, як ми. І не мали релігійних уявлень. Останнє? Не точно. Просто ми не знайшли жодного неандертальського поховання зі слідами ритуалів чи якихось магічних штук. Віра в щось – це здатність до абстрактного мислення. Показник того, що ваш мозок зайнятий не тільки виживанням, а й спробами якось пояснити незрозуміле. Жагою пізнавати фундаментальні речі. Хто ми? Нащо ми тут? Заради чого ми живемо? Нащо це все? Так, від великого мозку великі проблеми. Але і здобутки також. 200 тисяч років тому в Східній Африці виникає той, хто потім назве себе Вінсем Творіння. Вітаю! Ви перейшли в добу Homo sapiens. Або людини розумної. Але є одна проблемка. Окрім усіх складнощів, які нам підкидає природа, є ще й інші Homo. Прокачаних гравців на сервері під назвою «Планета Земля» вже багато. І з цим треба щось робити. Друзі, перед тим, як продовжити, хочу подякувати всім нашим патронам та патронесам. Саме завдяки вашій допомозі я і наважився зробити щось дійсно масштабне. А всіх інших хочу запросити до клубу наших патронів. Якщо ви хочете мати доступ до унікального контенту, спілкуватися з нами напряму, пропонувати свої теми для відео чи стрімів, або переглядати ролики задовго до того, як вони вийдуть в ефір, ласкаво просимо. Саме завдяки вашій підтримці я й можу присвятити весь свій постфронтовий час створенню нового контенту. Ну і звісно ж підтримуйте Збройні Сили України, бо саме на плечах цих титанів ми з вами і стоїмо. Людина розумна. Але не факт. Твої діди воювали з неандертальцями не для того, щоб ти покинув збиральництво. Так, звісно. Куди ж ми без війн? В ті далекі часи по землі одночасно ходили 5 умовно розумних людиноподібних видів. Так, видів, не раз. Звісно, вони не були в одному місці одночасно. Вже розселилися попередні Азії та Європи неандертальці, в Азії – денисівці, а ще були гомо флорески, гомо луонські та гомо наледі. Перші, з ким вирогідно познайомилися наші прямі предки – це неандертальці. Абстрактного мислення неандертальці, звісно, не мали, але були прокачані в матеріальній культурі, фізично сильніші та ще й володіли низкою вражаючих вмінь. Наприклад, розводили вогонь за допомогою товченого мінералу – діоксиду марганцю, втомовували зубний біль саліциловою кислотою, яку отримували з кори дерев, ну, сьогодні вона входить в аспірин, та жували пеніцилінову плісняву, яка стримувала розмноження бактерій. Антибіотик в доісторичні часи. Моя повага! Але неандертальці зникли. Всі інші також. Окрім нас. Ви вже розумієте, до чого я? Найближчі наші родичі в тваринному світі, шимпанзе, теж воюють між собою. В 1974 році в Національному парку Танзанії дві групи шимпанзе раптово нападали одна на одну. Все закінчилося лише тоді, коли в першій групі не загинули всі самці і половина самок. Тоді друга взяла виживших самок в полон, після чого зайняла територію переможеної першої групи, поки третя група приматів не вигнала їх звідти. Тож, якщо шимпанзе воюють між собою, то чому різні представники Homo не могли? Homo sapiens, будемо звати їх коротше, кроманьйонці. Вони названі так на честь печери Кроманьйон, де були знайдені перші рештки. Вирішили також почати розселення. Кілька перших спроб вийти з Африки в передню Азію провалились. Судячи з усього, їм дали по зубам більш вкачені неандертальці. Потрібно було щось придумувати. І деякі вчені схильні припускати, що саме тоді був придуманий лук. В печері Сибіду на території нинішньої Південно-Африканської Республіки були знайдені вістря стріл зі слідами клею віком в 64 тисячі років. Винайдення луку дозволило кроманьйонцям перетворитися на справжніх ельфів, слабкуватих в ближньому бою, зате неперевершених на дистанції. Звісно, це далеко не факт, і лук не став ключовим в цій історії. Та й замість війн з неандертальцями головною перепоною могла бути також зміна клімату.
Як би там не було, десь 85 тисяч років тому люди таки виходять з Африки і поступово починають розселятися по землі. Причому роблять це дуже і дуже швидко. З точки зору тисячоліть, якими вимірюється доісторична шкала часу, це відбувається майже миттєво. Карт тодішні люди не мали, тому просто йшли. Ми в ту пору були мисливцями, тому якогось чіткого плану розселення, звісно, не було. Частина пішла на північ, але швидше за все, далі передньої Азії так і не просунулась. Інша йшла вздовж моря в бік Індії, харчуючись всім, що знаходили на березі, чи полювали поблизу узбережжя. Сторін світу вони не знали, тому просто рухались так, щоб море було справа, а суходіл зліва. І так, за 10 тисяч років ми дійшли аж до Китаю. Заселивши по дорозі Індію, але тут сталася біда. 75 тисяч років тому сталося виверження вулкану Тоба. Воно було настільки потужне, що маси побору закрили сонце. І почалося вже не просто похолодання, а справжній великий льодовиковий трендець. Це був той момент, коли ми були максимально близько до вимирання, але наші невідомі герої тоді таки затащили і розселення продовжилось. 65 тисяч років тому Індія була знову заселена, а інші групи кроманьйонців досягли Австралії, паралельно заселивши Андаманські острови. 50 тисяч років тому клімат став більш м'яким, що дозволило окремим групам людей дійти до Турції. 45 тисяч років тому кроманьйонці вже з'явилися в Європі і почали там своє розселення. І усюди ми стукалися з іншими представниками різних гілок еволюції собі подібних. І, як бачите, їх всіх зараз вже немає. В геномі європейців є слід близько 5% генів неандертальців, а у азіатів десь стільки ж генів денисівців. Відсоток невеликий, а значить представники різних видів хомо розуміли, що це якісь чужі, інакші, і мати справу з ними не варто. Слід зазначити, що факти насильства між тогочасними людьми та іншими людиноподібними були нечастими. Мисливці не прив'язані до території, їм особливо немає за що воювати. Та й надто ризикована ця справа, варто загинути одному-двом мисливцям, як під загрозою голодної смерті постане вся група. Але якщо вже до насильства доходило, о, тут тримайся, вирізали всіх, ну чи майже всіх. Їжі зайвої немає, а значить в рабство їх не візьмеш. Тому якщо дійшло до бійки, вмикається режим геноцид. Знаходять цілі групи кісток прадавніх гомінідів, які є родичами одне одному зі слідами насильницької смерті. Старі, молоді, діти, жінки. Явно це не наслідки першої в історії п'яної вечірки. Та все-таки люди тоді більше старалися домовлятись. Бо у нас тут не цивілізація, зайвих рук немає. Зустрілися собі подібними, домовились, завели гуртом мамонта, поділили і пішли кожен у свій бік. Та от з іншими видами хомо так просто домовитись не виходило. Все-таки відмінності були фізіологічними, скоріш за все це також позначалося і на мовному апараті. Їм було складно зрозуміти одне одного. Я прямо таки бачу, як два давні племені, скоріше два давні роди, починають переговори, але всі спроби домовитись закінчуються нічим. Вони не розуміють, а нерозуміння лякає. І ось поступово вмикається прадавній рефлекс – бий! Або біжи. Місцеві, більш примітивні хомо, раді б втекти. Вже починають відступати, як кроманьйонці чують слабину. Їм теж боязко. Вони ще ніколи не бачили таких себе і не себе водночас. Хтось з них помічає цей же страх в очах опонентів і замість біжи вмикає режим бий. Поволока гніву та близькості тріумфу вміла рука одного з кроманьйонців кидає спис. Короткий бій. Найсильніші примітивні намагаються чинити опір, але ініціатива не на їх боці. Вони гинуть, інші розбігаються, навіть не розуміючи, що вони тільки що програли не бійку, а цілу еволюційну війну. Десь так інші хомо і зникають. Неандертальці близько 40 тисяч років тому, десь в той же час зникають і денисівці. Відбулося це через те, що людини розумні виявилися кращими у всьому, або ж через прадавні війни, або ж через інших причин, поки нам достеменно невідомо. Та як на мене, все-таки без насильства не обійшлося. Тож, у неандертальських жінок був надлишок чоловічих гормонів, що могло викликати проблеми з вагітністю. Хомо леонські взагалі були хобітами по зросту. Як бачите по результатам зараз, недоліки знайшлися і у решти. Все це й призвело до занепаду та зникнення решти видів людей. Але не варто забувати, що майже кожен з нас
носить собі частину цих далеких кремезних хомо. Хоча, може, у когось цей відсоток і вищий. Людина versus мегафауна. Fight! Покинувши Африку в пошуках кращої долі, кроманьйонці її таки знаходять. Гори м'яса у вигляді мамонтів, шерстистих носорогів, мастодонтів та купи інших. Так, усі вони як танки в порівнянні з тогочасною людиною, яка була ще й на голову нижча за нас з вами. Ці танки хоч і страшні як смерть, та ще й озброєні крупнокаліберними іклами та бивнями, але ніколи з хитрими та покращеними хому справу ці тварини не мали. У відкритому бою лоб в лоб шансів у нас ніяких, а от засідку продумати, залякати раптовим нападом, вогнем посіяти паніку, відділити від стада найслабших, ну, наприклад, молодняк, і вже по ним джавелінами, ну, в сенсі тогочасними. Ви зрозуміли? Знову трохи нудної еволюції. Справа в тому, що ті ж самі слони з носорогами в Африці еволюціонували паралельно з людьми. І хитру щирелізної версії людини також знали. Тому й діяли за стандартами НАТО. Стали більш лякливими, обережними та згуртованими. А от в Європі тисячі років поспіль їх шерстяні аналоги почували себе королями нефтігазу. Інші види людей, які там теж вже жили, були надто малочисельними та й не такими спритними, щоб кинути їм виклик. От вони й повірили в власну непереможність, і чергових обізян боятися не поспішали. Чого тільки вартує заселення Америки, де люди здійснили справжній тваринацид? Ну, а що? Ідеш ти такий років десь 20 тисяч тому через Холодну Північ, потім через Берингів пролив. Там був колись суходіл, бо через льодовик рівень моря був значно нижчий. За ним Аляска, там місце, скажу я вам, ще з тим рівнем комфорту. І от нарешті дістаєшся до великих равнин, а там Ельдорадо. Здоровенні лінивці, абсолютно безтолкові ледаща. На них навіть полювати не треба, просто підходиш, вбиваєш і жреш. Звісно, вони швидко кінчаються, але апетити нових американців вже не спинити. І ось до свого власного неоліту, в Америці все було не так, як в Євразії, тому і власного, до того моменту, як американські кроманьйонці вже дорозвивались, щоб одомашнити тварин, виявилося, що тварини то майже і закінчились. Довелося і бідолахам одомашнювати індюків та ламб з альпаками. Навіть коней всіх поїли, так що шляхетні воїни сіу їздили вже не на американських конях, а на тих, що привезли з Європи кляті інтервенти. Але про Америку ми ще якось поговоримо. Для неї буде своя історія. Повернемося в Європу. Як казав Кучма, Україна не Росія. В сенсі, мамонт – це вам не лінивець. Його просто так не вполюєш. За історією досліджень вченими було напридумано дуже багато варіантів того, як вбити мамонта. Давайте розглянемо найбільш мемний. Величезна замаскована яма з кілками на дні. Ну, по-перше, у нас льодовиковий період на дворі. Важку техніку не підвезли. Про лопати теж краще мовчати, їх просто немає і не буде ще 1020 років як. Чим ви будете копати? Руками? Загостреним дрючком? Звісно, за великим бажанням щось таки викопати і замаскувати можна. Але стільки-то роботи. Особливо для колективу родової общини осіб в 10. І скільки займе часу? Ну, окей, ви яму викопали. От тепер не задача. Треба туди якось того мамонта заманити чи загнати. Ну, тобто дочекатись моменту, коли він буде поблизу, бути впевненим в тому, що він побіжить куди треба. Коротше, ви зрозуміли. Інший метод – налякати його так, щоб він впав зі скелі. Тут теж проблема. По-перше, підходящі скелі та урвища трапляються по світу не скрізь. А по-друге, з того, що ми знаємо, мамонт навряд чи був таким же і тупим, і лякливим. Так що теж не дуже варіант. Тому як? Є також такі дослідники, що заявляють, ніби на мамонтів люди взагалі не полювали, а кістки з черепами люди просто знаходили на місцях, куди ті приходили помирати. Але є така наука, археологія зветься. Так от, археологи накопали кістки мамонтів зі слідами полювань. Наштрикали старого чи мертвого мамонта, скажете? Ні. На стенках мисливців знайдено мусорні ями з рештками мамонтячих кісток. Є підтвердження того, що в таких же ямах мамонтято не зберігали. У нас льодовиковий період все-таки, ґрунт ледь не мерзли, бо льодовик під боком. М'ясо зберігається довго. До того ж, в печерному живописі прадавніх мисливців зустрічається багато сцен полювання на цих тварин, як, власне, на багатьох інших. Не думаю, що це були просто вологі фантазії прадавніх митців.
Тож, якщо сумнівів про полювання немає, перейдемо до самого процесу. Сліди від полювань на кістках мамонтів дозволяють нам уявити, як це було. Мисливці завжди діяли групою. Основною зброєю був спис крем'яним навершем. З більш масивним для удару і легшим для метання. Ті ж самі джавеліни. Ну, ви зрозуміли. Але тогочасний джавелін навряд чи ніс найбільшу загрозу. Пробити товсту шкіру шиштистого танка складно. Тому це була зброя тих, хто лякав тварин. Сіяв паніку в їх захисному строї. Якщо не знаєте, слони і нині при небезпеці формують таке собі щільне каре. До речі, про слонів. Іноді полювати на них пробують такі великі хижаки, як тигри та леви. Атакують вони зненацька і тільки молодняк, намагаючись залякати, щоб вони запанікували і покинули стрій, або ж не дісталися його. Десь так само діяли і мисливці. Підкрастися якомога ближче. Посіяти паніку. Можливо, навіть підпалити сухості, якщо є змога. Не дати зграї скучкуватись для захисту. Обрати ціль. Скоріш за все, ціль обирали ще до початку операції. Сильних самців і матріарха, очільницю зграї, не чіпали. Надто сильні і небезпечні обирали малих, чи ж тих, хто на пасовищі відходив подалі. Багато слідів від ударів знаходять на стегнових кістках в районі мамонтячого заду. Завдяки високій тундровій рослинності мисливці підкрадалися так, щоб мамонт їх не бачив. І атакували, як правило, з правого боку. Було то первісним знанням анатомії чи просто досвідом, байдуже, але цілили вони в ребра, в область серця та легень. Якщо перша раптова раш-атака провалюється, мамонта атакували з усіх боків. В бій ішли дротики, тварині цілили в очі, намагалися дезорієнтувати. Мамонт починає крутитися, його обіймає страх та паніка, і в цей момент найсильніший мисливець наносить удар. Іноді сліди та уламки від спису знаходять зі зворотнього боку хребців, що говорить про те, що напрям удару йшов від грудей, а для цього людині потрібно було стати перед грізною твариною і вдарити в той момент, коли вона в паніці задере голову з хоботом. Один шанс. Один удар, який досягає серця. Достатньо сильний, щоб пробити шкіру і дійти до спини. З пафосом, звісно, трохи пригнув, але процес виглядав десь так. Є також знахідки, де сліди від ударів знаходяться на хребцях з зовнішнього боку. Тобто удари йшли зверху вниз. Фантазувати щодо супермисливців, які запригували на мамонтів і вбивали, сидячи у них на голові, я, звісно, не буду. Тут, скоріше за все, справа була так. Мамонтів заганяли в улоговину чи якусь ущелину, над якою очікували мисливці. І коли налякані загонщиками тварини пробігали повз, кидали списи та били їх ними по спинам, цілячись в хребет. В результаті купа м'яса, будівельного матеріалу та експи для тогочасних мисливців і вагон роботи нинішнім археологам. Всі довольні, окрім мамонтів. Як бачите, полювання на танки кам'яної доби було справою нелегкою. Вимагало від мисливців палеоліту, вмінь, справжніх ССОшників. Тут потрібен був досвід, ретельна підготовка і впевнена реалізація. Кожен мав володіти необхідними навичками і знати, що робити до того, як полювання почнеться. З такими навичками і здатністю до організації можна вважати, що людина на цьому етапі стає справжнім царем природи та лідером харчового ланцюга. І справа тут вже не тільки в еволюції. Наостанок про мамонтів хочу сказати наступне. Навряд чи людина самотужки призвела цей вид до вимирання. Надто мало нас тоді було, і надто складним та поштучним був процес полювання. Скоріше за все, мамонт вважався елітною ціллю для неординарних часів. На тих же оленів було полювати куди безпечніше. Ще раз повторюсь, втрата чи навіть травма одного-двох досвідчених мисливців могло поставити під загрозу весь прадавній колектив. Навряд чи вони йшли на цей ризик просто так. Але мамонти вимерли. Через коливання температур та зміни клімату, я вас прошу, в голоцені таке траплялось неодноразово. На думку дослідників, скоріш за все, в кризовий для мамонтів момент, коли клімат черговий раз теплішає, звичної їжі для мамонтів стає менше, і більша частина їх популяції гине через скорочення пасовищ, саме людина зробить свій такий слабенький, але достатній поштовх, щоб цілий вид зірвався у вимирання.
І тепер Грета Тунберг може спокійно кричати, що вся наша цивілізація, весь наш вид стоїть на кістках невинно убієних тварин. І краще б її з нами всіма взагалі не було. Але, ну, я ж все-таки людина, тому Homo Power, ми тут, типу, вимушені бути за людей. Але відповідальність за допомогу у вимиранні цілих видів тварин та демоверсії людей ми, як люди, все ж таки несемо. Культура. Так, і знову це академічне слово, від якого хочеться позіхнути і закінчити перегляд. Не спішіть закривати відео. Якраз тут ми переходимо до найцікавішого. На початку я порівнював доісторичний етап історії людей з іграми жанру «Виживач». Так от, завдяки культурі я вам покажу, як цей виживач ускладнюється, його геймплей поглиблюється, ну і майже перетворюється у справжню стратегію. Але то вже ближче до неоліту, тому все по порядку. Як я вже казав, коли не вивозить еволюція, починає працювати мозок. Подібно деяким видам тварин, людина, аби вижити, починає використовувати усілякі знаряддя, щось будувати та видумляти. Так люди видумляли і довидумлялись до перших протоміст, цивілізацій, а потім я стою перед камерою і щось вам через YouTube розповідаю. Коли ми говоримо про прадавніх людей, то слід розуміти, що зазирнути їм в голови і дізнатися, як там у них все працювало, як вони сприймали ті чи інші речі, явище природи, коли починали в щось вірити, майже неможливо. Бо ж ніяких письмових джерел чи свідчень про це, ясне діло, немає. Але тут ключове слово – майже. Тому що ми бачимо, яка матеріальна культура у них була, чи ховали в них своїх померлих і як вони це робили. З іншого боку, досі існують племена аборигенів, які знаходяться на схожому щаблі розвитку, і на підставі спостережень за ними вже можна про щось говорити. А допоможе нам в цьому хронологічний таймлайн і дерево технологій. Ну ось, так краще. Тож почнемо. Перша фізіологічна осучаснена людина – це у нас 200 тисяч років тому. Але так, щоб ще й вести вона себе почала як сучасна, тобто всі ці еволюційні патчі в мозгах та інші незначні фікси тривали так, що умовний реліз такої людини, як ми з вами, це 100 тисяч років тому. У нас на дворі в цей час голоцен з постійними коливаннями температури. Але глобально це холодна пора, льодовиковий період. На той момент людям відомі кам'яний спис, рубило, інструменти з каменю, кістки. Десь в цей же час або трошки пізніше винайдено лук. 75 тисяч років тому з усім цим набором ми виходимо з Африки. Та за дуже короткий час заселяємо все, до чого тільки можемо дістатись. Робимо ми це не з туристичною метою, а тому, що полювання та збиральництво змушує. Також нам вже відомий і лук, але тут не факт. Прийнято вважати, що лук – це зброя доби мезоліту, але археологічні знахідки та печерні малюнки сцен з полюванням з луком говорять про те, що ця технологія є набагато більш давньою. Питання лише в тому, для чого він використовується. Під час льодовикового періоду людину оточує мегафауна. Ви полюєте на оленів, шерстистих носорогів і мамонтів. Від луку тут буде мало користі. Вам потрібно щось більш крупнокаліберне, смертоносне. І спис тут підходить набагато краще. Тому цілком важливо, що такі технології, як лук, могли то використовуватись, то забуватись, а потім знову з'являтися. Таке в історії трапляється часто. Згадаємо той же арбалет, що був добре відомий ще римлянам, але з падінням імперії забувся і був знову винайдений вже за часів зрілого середньовіччя. Але культура – то не тільки фізичні предмети. Це і знання, світоуявлення та, звісно ж, духовність. Тож, що там з духовністю? Поховання померлих практикується давніми людьми ще сотні тисяч років тому. Для прототипів сучасної людини, усіляких там хобохабілісів, характерними були спершу санітарні поховання людей, ну просто кудись скидували у якусь одну ущелину і навіть не закопували. Пізніше почали закопувати, здебільшого в позі ембріону, ніби готуючи до переродження. Це вже змушує задуматись про наявність якихось думок з приводу посмертного життя. А вже 1040 років тому починають зустрічатися поховання з натяками на певні ритуали. В них наявні сліди охри та інвентар. Поява інвентарю вказує на те, що смерть вже не сприймається як просто прозаїчний кінець життя, а як його певне продовження. Після смерті вам також може знадобитися щось із світу живих. Спис там, наприклад, чи рубило. Охра червона, колір крові.
Це ніби щось порубіжне, одночасно символ життя і смерті, адже з кров'ю це саме життя і витікає. Тут можна пофантазувати, що посипаючи померлих охрою, їх ніби оживляють вже для іншого світу. Це вже факт того, що люди починають не просто задумуватись про те, що там по ту сторону смерті, але й певним чином впливати на цей перехід. Наприклад, спрощувати потойбічне життя померлих за допомогою поховальних ритуалів. Мало того, люди починають остерігатися своїх померлих. Деяких похованих мерців зв'язують, підрізають сухожилля на кінцівках, перекривають поховання рогами чи кам'яними плитами. Не дай Бог, в сенсі, да не доведуть духи, ще встане та буде оце ходити, робити щось недобре. Зомбі апокаліпсису вже тоді боялися. Тож культ смерті з'явився. І да, ритуали. Куди ж їх віднести? Ну, в будь-якому разі, ритуали – це магія. Їх завдання – надприроднім чином вплинути на природний світ навколо. Надприродним чином – це не захотів їсти і пішов їжу шукати, а захотів їсти і почав робити щось прямо з пошуком їжі не пов'язане. Ну там бути, бити в бубен, там співати щось, ну типу абракадабра, їжа з'явись, духи поможіть поїсти. Тут же ми підходимо до певного роду культів. Нічого конкретного, звісно, ні про які релігії тут мова не йде. Релігія – це певне вчення, упорядкована система знань про надприродні сили, богів та духів. Нічого подібного у давніх людей не було. Це були, скоріше, уявлення. Безсистемні знання в стилі «старий дід казав, що його дід робив ось так», «і була удача на полюванні, і померлі не докучали». Окремих культових професій, типу шаманства, теж не буде ще довго, ледь не до мезоліту. Провести ритуал, суті з усього, міг будь-хто. І робилося це навмання. Типу, є духи чи предки, і треба якось привернути їх увагу. Як же це зробити? Свої варіанти привернення духів напишіть в коментарях, а я поки розповім вам не про як, а про де. Десь близько 100 тисяч років тому люди винаходять печеру. В сенсі не печеру як печеру, а як певне постійне місце для проведення сакральних дійств. Тут треба згадати про мем з приводу печерних людей. Ми ніколи не жили в печерах. Печера – це дуже холодне місце. Так, там можна сховатися від негоди, урагану чи іншої напасті, але жити там – це гарантовані захворювання кісток, нирок, інших органів. Так що нема дурних. До того ж, печери, як правило, позбавлені прямого доступу до води, а вода для печерних людей мала бути поблизу. Фляги з тикв та міхи для перенесення води, звісно, бути могли, але багато і далеко з ними не наносишся. Печера – це щось темне, іноді дуже глибоке. Вважайте, нескінченно глибоке в фантазії давніх людей, бо зна, куди приведуть ходи, може, до померлих? Ось в печерах померлих і ховали. До речі, є доволі цікаві знахідки ще неандертальців, які ховали своїх померлих в печері, якраз по лінії, де туди діставало сонце. Типу, ніби на межі життя та смерті, світла і темряви. Люди в печерах також малювали на стінах, яскравим прикладом є печера Ласко, і проводили ритуали типу підготовки до полювання. Ще неандертальці робили в печерах імпровізовані скульптури тварин, або ж знаходили сталагміти на них схожі і кидали в них списами чи камінням. Питання нащо? Потренуватися у влучності чи порадитись про майбутні мисливські операції можна і де-інде. Наче спеціальне лізти для цього в печеру, палити факели, світити там. Як на мене, тут явно замішана якась магія. Вже кроманьйонці починають малювати на стінах сцени полювань. Мало того, іноді вони це роблять в доволі ризикованих місцях. Над проваллями, наприклад. Це явно свідчить про магічне мислення. Така собі жертва небезпекою, типу, якщо стати на гілки над проваллям і ризикуючи впасти, якщо ці гілки зламаються, і загинути там, намалювати тура, то духи тоді вже точно звернуть увагу і подарують удачу на полюванні. Перші печерні малюнки відомі з 40 тисяч років тому, так що умовно розмістимо технологію печера як перший стаціонарний храм десь в цей час. Найдавніші малюнки знаходяться в карстових печерах Індонезії та поблизу Гібралтару, Іспанія. Як бачите, це різні кінці світу, але період приблизно один і той самий.
Добре, якщо в печерах давні люди не жили, просто ховалися чи проводили там свої ритуали, тоді де ж вони жили? Ну, власне, жили вони в хатах, як і зараз. Точніше, в протохатах. Найдавніших з них знайдено біля Ніцци у Франції. Це доволі великий овальний шалаш, зроблений з дерев'яних жердин і, вірогідно, покритий шкурами давніх тварин. Його вік близько 150 тисяч років, а використовувалось воно десь декілька тижнів. Інше ж найдавніше житло знайдено у нас, в Україні, в Межиричі. Його вік не більше 20 тисяч років. Зроблене воно з кісток та черепів мамонтів. На його побудову пішли запчастини з 30 тварин. Тож навряд чи воно було тимчасовим і могло використовуватись як зимівник, наприклад, для мисливців, куди вони регулярно повертались. Але доба шалашів, скоріш за все, почалася набагато раніше. Якісь примітивні укриття з палок та рослин могли бути відомі ще давнім протоверсіям людей багато сот тисячоліть тому. А закінчилася шалашна доба наприкінці мезоліту. І то далеко не для всіх. Багато народів і донині живуть в шалашах. Їм норм. А тепер про погоду. На дворі льодовиковий період, значно холодніше, ніж зараз. Максимально холодно було 130-100 тисяч років тому. Рівень моря тоді був нижче, бо багато води замерзло і лежить льодовиком товщиною в кілька кілометрів на всій північній частині Євразії. Цей льодовик майже не зачепив Україну і досяг долини Дніпра лише за найхолоднішого періоду. Тоді його край знаходився десь в районі нинішнього міста Кременчуг. Холодрига почне відступати лише близько 15 тисяч років тому і остаточно відступить не раніше 10 тисяч. Саме тоді для нас, людей, почнеться найцікавіше. Перед тим, як до цього найцікавішого перейти, повернімось до нашого жанру. Як я вже казав на початку, у нас виживач, де головним завданням є просто вижити і жити попри все. Але, як бачите, на дереві наших технологій є ті, які з цим напряму не пов'язані. Чи так же вони нам потрібні для виживання? Виходить, що потрібні. Повторюсь, великий мозок – то великі проблеми. Пам'ятаєте? В головах людей знаходилось місце не тільки для прикладних ідей. Переживши умовну першу ніч виживання, коли вже стає зрозуміло, на кого і як полювати, що зробити собі сховок, знайдене місце, де є вода, і об'єкти для полювання типу мамонтів з оленями десь недалеко бігають, у людини з'являється страшенна розкіш. Вільний від виживання час. Це дуже важливо, адже саме в моменти байдикування людина почне займатися мистецтвом, задавати питання про оточуючий світ, смерть, природу речей і зрештою підійме очі до зірок. Так, астрономія! У печері Ласко в залі биків між рогами одного з зображених там турів знаходиться дивна фігура з шести точок. Як припускає німецький археоастроном Міхель Ратенглюк, це ніщо інше, як плеяди. Цьому зображенню близько 17 тисяч років. Тобто ми можемо взяти його як умовний початок того, що через багато тисячоліть перетвориться у астрономію. Людина подивилась у небо. Почала спостерігати за зірками. Людина задумалась про смерть і життя подейбічне. Людина почала шукати відповіді на питання, які на перший погляд ніяк не допоможуть їй набити шлунок чи перемогти хижака. Це вже не виживач. Цій людині вже тісно в його жанрі. Ми готові йти далі. І цю нашу готовність ніби почула сама природа. 14 тисяч років тому починається потепління. Льодовік відступає. Після наступить ще одне різке похолодання. Але воно вже довго не протримається. І 10 тисяч років тому льодовиковий період остаточно закінчується. І що це значить? Найцікавіше почалось. Одразу після того, як відійшов льодовик, а з ним зникли мамонти та інші шерстиста мегасволота, людина впала у відчай. За кого тепер можна полювати? Я ж звик, алло, це зубожіння! І дійсно, матеріальна культура в цей час стає більш примітивною, але ненадовго. Бо вже скоро депресія закінчиться, людина наново винайде лук зі стрілами і побіжить полювати на дрібних тварин. Палеоліт, давній кам'яний вік, який тривав добру сотню тисяч одноманітних років, закінчився. Почався мезоліт,
Замазаріти людина починає винаходити революційні технології одна за одною. Окрім давно одомашненої собаки, компаньйона та напарника по полюванню, одомашнюються вівці, потім свині, а за ними вже й корови. Створюються складні інструменти та зброї на основі мікролітів. Тобто в дерев'яну чи кам'яну основу врізається та фіксується смолою 2-сантиметрові крам'яні пластинки – відщепи, так звані мікроліти. Зброя стає гострішою, смертоноснішою та ще й придатною до ремонту. Раніше зламав списачі ножа кам'яного, роби нове, а тепер можна просто замінити кілька зламаних пластинок і знову в роботу. А там і гарпуни для риби, і легші та ефективніші дротики, джавеліни для метання. Коротше, у мисливців та рибалок настає тотальне покращення. Під кінець мезоліту одомашнюються рослини. Процес цей був досить тривалим. Люди й до цього збирали усіляку там полбу чи дику пшеницю, товкли її і їли. А потім виявили, що її можна сіяти. Так і хочеться прямо зараз рвануть в неоліт, бо ж там... Але ні. Перед цим усім багатством переконайтеся, що підписалися на канал, поставили лайк та натисли дзвіночок. І тепер пропоную зосередитись на одному конкретному місці планети. Перед вами плодородний півмісяць. Його називають колискою цивілізації. Знаходиться він на території сучасної Палестини, Ізраїлі, Іраку і захоплює ще кілька країн навколо, як бачите. Наразі це пустельна земля, але колись тут були справжні райські пущі. Саме тут, як ніде, зосереджена найбільша кількість відкритих археологами пам'яток давніх людей та цивілізацій. Ці землі першими заселяються після виходу людей з Африки. Саме тут концентрація населення стає настільки великою, щоб спричинити справжні міжусобиці. І не між різними видами людей, а всередині одного виду – нас. Знахідки поховань на цих землях також доводять, що, скоріш за все, саме тут, серед рівних поміж собою мисливців, з'являються особливі професії. І пов'язані вони саме з містичною сферою. Так, я про шаманів. Ну, і чи не найголовніше. Вже у 10-му тисячолітті 5 різних племен на цих землях чи не одночасно одомашнюють злаки. Це вже навіть не колиска, це справжня кузня цивілізації. Ну і, на мою думку, найкрутіше. Саме тут 12 тисяч років тому починає будуватися перший відомий нам монументальний храмовий комплекс. В мезоліті, коли люди ще живуть мисливством і рибальством. Хо-хо-хо. Цей факт повністю руйнує звичну історичну модель, в якій монументальне будівництво виникає лише тоді, коли люди переходять до осідлого способу життя. Куди там всім цим конспірологам з їх Атлантиди та Гіпербореєю? Люди, будучи ще кочівниками та мисливцями, об'єднуються навколо мети побудувати дещо небачене. Докласти фантастичних для свого часу зусиль, щоб прокласти собі шлях у незвідане. Торкнутися божественного. Відчинити браму у потайбічне. Людина пройшла дуже довгий, сповнений небезпек шлях від чогось мавпоподібного до того, який ми бачимо одне одного зараз. Нам знадобились мільйони років на еволюцію, сотні тисяч років, щоб навчитись робити примітивні знаряддя праці. Але з моменту, коли ми побачили в небі не просто зірки, в померлих не просто мертву плоть, а в світі навколо не тільки те, що доступне оку, лік часу пішов вже на тисячоліття і роки. І чим більше людина замислювалась над тим, що може бути більшим за неї, довговічнішим, масштабнішим, тим стрімкішим ставав розвиток. Технології розвивалися з геометричною прогресією. Не дарма кажуть, у малих людей малі цілі. Це про палеоліт. А далі, з мезолітом, цілі людини стають дедалі більш масштабними. Графік розвитку культури, тої штучної природи, якої ми з вами компенсуємо свої еволюційні недоліки, стрімко рветься все вище. А далі буде. Тому що історія, присвячена виживанню, підійшла до свого кінця. Наступного разу я розкажу вам про історію світанку цивілізацій. Ми погуляємо в давньому храмовому комплексі Гельбеклі-Тепе, зазираючи в голови його творців. Відвідуємо перші протоміста Чатал-Гіюк, Єрихон та інші. Не обійдемо стороною Україну. Трипільська культура, то я вам скажу, ще та скарбниця загадок. Ну, обов'язково поставте палець згору цьому відео,
Підпишіться на канал і вдарте в дзвін пам'яті, аби я мав змогу знову покликати вас в чергову подорож. Ну і звісно, розкажіть про це іншим. З вами був Борис, і попереду в нас ще багато історій.